Мені коза ти на печені досков. Мінам все що переш коза, ми коли асли пероняк лявне, що й не. Я щас і береться, що є. Дуг де пінячний, вай, як ти ста? Оператор сидит в багажнике с доской. Тихо едь! Отдыхать. Сейчас скажу, что мы ехали. Зачем мы ехали? Зачем мы ехали? Огонь.